Вітаю. Новини вівторка. Ось ХТТБ. Коротко про головне. До кінця року на Тернопільщині запрацює центр матері і дитини. У колорадського жука з'явився конкурент – золотиста нематода. Поширюється шкідник на полях Тернопільщини і в сусідніх областях. У літню пору частішують випадки харчових отруєнь. До Тернополя прибула унікальна філателістична виставка, присвячена 70-й річниці Української повстанської армії. Реалізація державної програми активізації розвитку економіки на наступні два роки має залучити додаткові гроші у вітчизняні інвестиційні проекти. У цьому переконаний Микола Азаров. В Ялті прем'єр провів нараду з розгляду регіональних аспектів впровадження цієї програми. Докласти всіх зусиль для реалізації державної програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки закликав Микола Азаров керівників місцевих і центральних органів влади. Глава уряду наголосив на важливості співпраці представників усіх гілок влади в розробці і запровадженні великих інвестиційних проєктів, які сприяли б розвитку країни. І тому без зваженої роботи, прежде всього, глав обласних адміністрацій, руководство Кабинета министров, Министерство финансов, Министерство экономики, Центрального банка, руководство основных государственных банков, мы эту программу не реализуем. Я глубоко убежден, что если программа активизации экономики заработает, мы уже к концу года получим мощный дополнительный ресурс. Тут даже сомнений никаких нет. Підсумки півріччя економічних змін озвучив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов. За його словами, поставлені завдання реалізовані вчасно та ефективно. Основні зусилля першого півгода ми зосереджені на трьох напрямках. Це підготовка до реалізації інвестиційних і соціально-економічних проєктів в пріоритетних отраслях економіки, забезпечення додаткових істочників фінансування на ці цілі, законодавчої підтримки правительственних ініціатив. Також Сергій Арбузов наголосив, головним показником реалізації проєкту стане ринок, адже саме економічна галузь зможе оцінити ефективність створеної програми. Єврокомісія проводить подвійні стандарти відносно України і Румунії. Колишній заступник генпрокурора України Микола Обіхот вважає, що європейські політики і чиновники несправедливо характеризують українське правосуддя як вибіркове. Про це він заявив у Брюсселі в будівлі Європарламенту на конференції «Причини євроскептицизму. Подвійні демократичні стандарти Єврокомісії». Єврокомісія проводить подвійні стандарти відносно України і Румунії. Колишній заступник генпрокурора України Микола Обіхот вважає, що європейські політики і чиновники несправедливо характеризують українське правосуддя як вибіркове. Про це він заявив 26 червня в Брюсселі в будівлі Європарламенту на конференції «Причини євроскептицизму. Подвійні демократичні стандарти Єврокомісії». В ході роботи обговорювалися основні аспекти справ екс-прем'єрів України і Румунії Юлії Тимошенко і Адріана Нестасе. Обидва екс-чиновники опинилися за ґратами, проте якщо вирок Тимошенко Єврокомісія засуджує, то рішення по Нестасе схвалює. Долі Тимошенко і Нестасе дійсно схожі. Нестасе також був прем'єр-міністром країни, брав участь у 2004-му президентських виборах, проте програв їх з відставанням всього в 2% Трояну Бесеську. У січні 2012 року Нестасе засудили до 2 років позбавлення волі по звинуваченню в корупції, і, як і Тимошенко, Нестасе назвав вирок політично мотивованим. Проте Єврокомісія підтримала рішення румунського суду та підкреслює важливість забезпечити визнання судових рішень і пошану незалежності судової гілки влади Румунії. Також Єврокомісія радила уникати будь-яких президентських помилувань. Це йде у розріз багаточисельним вимогам до української влади про позасудове рішення по звільненню Тимошенко, зокрема шляхом помилування, заявив Обіхот в інтерв'ю із «Вістям» в Україні. За його словами, відносно румунського правосуддя єврочиновники вважають, що саме рекомендації Європейської комісії привели до того, що вперше в Румунії звинувачувальний вирок ухвалений проти колишнього прем'єр-міністра. А це свідчить про хороше функціонування правосуддя в Румунії. Тимошенко ж розглядається як жертва виборчого правосуддя, каже колишній заступник генпрокурора України. Обіхот вважає, що висунення вимоги звільнити Юлію Тимошенко, незважаючи на наявність судового вироку, ініціюється тими силами, які прагнуть зірвати співпрацю України і Європейського Союзу.
До кінця року на Тернопільщині запрацює центр матері і дитини. Створять його на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Такі центри діють уже у 16 областях України. Упродовж минулого року на Тернопільщині четверо матерів залишили дітей у пологових будинках. Центр матері і дитини покликаний зменшити кількість таких випадків. Там працюватимуть кваліфіковані спеціалісти, які розповідатимуть про новий важливий етап у житті майбутньої матері – народження дитини. Він не буде надто великим, тому що насправді в Тернопільській області потреба є, щоб одночасно могло перебувати не більше двох матерів, але все рівно така потреба є, і тому він буде створений. Ми для себе визначили декілька місць, в яких він може бути розташований. Є певні умови для цих місць, вони мають бути дещо ізольовані від звичайного міста, вони можуть бути знаходитися за межами населеного пункту, і тому впродовж наступних двох тижнів ми визначаємо безпосередньо місце розташування цього центру. Як варіант, він буде знаходитись там, де у нас є центр «Малятко». Саме у будинку «Малятко» із 120 дітей залишилося 40, тому є і місце, і персонал. За словами заступника голови облдержадміністрації Петра Гоча, керівництво закладу готове частину приміщень передати під центр матері і дитини. Система роботи з цими матерями передбачає, що до неї залучаються лікарі, які ведуть жінку від часу, коли вона завагітніла, до часу вже родів. Тобто ці люди, вони в першу чергу бачать тих матерів і в розмовах з ними не відчувають, які можуть залишити дитину. Це також тут велику роль відіграють і наші органи опіки, які займаються жінками, які знаходяться в стадії вагітності. Ми маємо на обліку в Тернопільській області сім'ї, які знаходяться в складних життєвих обставинах, є соціальні працівники, їх більше 300, які щоденно працюють з ними. І ми бачимо, де може бути у нас така кризова ситуація. Також із жінкою працюватимуть спеціалісти центру й тоді, коли вона захоче відмовитися від дитини вже у пологовому будинку. Створення такого центру, як зауважив Петро Гоч, дозволить звести до мінімуму кількість покинутих дітей, і вони матимуть можливість виховуватися у сім'ях. У колорадського жука з'явився конкурент – золотиста нематода. Поширюється шкідник на полях Тернопільщини і в сусідніх областях. Це одна з найбільших загроз для картоплі, вважають фахівці. Через паразита можна втратити до половини врожаю. Як уберегти картоплю від шкідників, дізнавалися наші кореспонденти. Жителі Тернопільщини звикли, що найбільший шкідник другого хліба – колорадський жук. І ось нова небезпека – золотиста нематода. Вона вражає картоплю, тютюн, томати, баклажани. Однак найбільше шкіднику смакує картопля. Плоди, які вразили гусениці, погано зберігаються, погіршується вигляд і якість. Золотиста картопляна нематода – це є на даний час одне з найбільших загроз для картоплі. Це вузькоспеціалізований шкідник, який паразитує на картоплі, також на томатах і баклажанах. Може ушкоджувати і інші рослини родини пасльонових. Ознаки ушкодження золотистої картопляної нематоди проявляються на 6-7 рік після першого інфікування. В першу чергу це від фази бутонізації до масового цвітіння картоплі. Фітопаразит стійкий до впливу несприятливих погодних умов. Комфортно золотистій нематоді при низькій температурі та підвищеній вологості. Розповсюджується шкідник через ґрунт і стічні води, зауважує Вікторія Чугрій. На території Тернопільської області золотиста картопляна нематода поширена повсюдно. В цьому році були проведені контрольні обстеження на виявлення золотистої картопляної нематоди і були виявлені три нові вогнища її поширення. Це село Ілавче Теребулянського району, село Залісся Монастирського району і село Плотича Козівського району. На даних територіях накладено карантинний режим. Ще один шкідник – картопляна міль. У субтропічних регіонах паразит пошкоджує до 80% урожаю. Міль може знищувати плоди і в сховищах. Якщо велика кількість шкідника на певній території або, наприклад, на полі, чи якщо картопля зберігається на полі або під накриттям, то її можуть знищити за 2-3 тижні повністю шкідники. Також вона була до нас завезена із Південної Америки. Зараз поширена по всіх континентах. На території України вперше була зафіксована в 1980 році. Гусениці цього шкідника проникають в листки, виїдають всередину. При цьому зовнішній шар залишається неушкодженим. Плоди томатів та баклажанів шкідники вражають біля прикріплення квітки. Шкодить картопляна міль і при зберіганні овочів.
Особливо вражає паразит ранню картоплю. Якщо шкідник добре розмножився, то може знищити цілий урожай за кілька тижнів. На Тернопільщині масово вирощують картоплю у Гусятинському, Теребовлянському, Чортківському районах. Щоб не втратити урожай, варто проводити профілактику. У літню пору частішують випадки харчових отруєнь. Коли температура повітря висока, продукти псуються набагато швидше. Як уникнути харчового отруєння – далі у сюжеті. Основними проявами отруєння є слабкість, відсутність апетиту, підвищення температури тіла, нудота, біль у животі. Причиною можуть стати немита городина, продукти, в яких невеликий термін зберігання. Найбільше суперечок викликають швидкоспілі фрукти. Ні в якому разі не потрібно спокушатися на ті кавуни єдині, які вже продаються в наших супермаркетах і на базарі, тому що це в будь-якому випадку це є продукт не в першу чергу не вітчизняний, так завезений досить з далеких країн. Ніхто нам не може гарантувати, як він транспортувався, які умови зберігання були, так. Хто його збирав і де він збирався. Крім того, несезонні продукти – це продукти, які обов'язково піддобрювались, обов'язково їм давали стимулятори росту, стимулятори дозрівання. І тому я вважаю, що ризикувати здоров'ям і можна ще почекати 2-3 тижні, так, коли почнеться сезон, власне, середина серпня і вересень на цю ягоду, а поки що ласувати чорницями, абрикосами. Для профілактики необхідно дотримуватися простих правил – мити руки перед приготуванням їжі та перед її вживанням, ретельно мити овочі та фрукти, не купувати продукти на стихійних ринках, при покупці звертати увагу на кінцевий термін придатності та умови зберігання харчових продуктів, звертатися до лікарів при виявленні перших ознак захворювання. Це звичайно, що ми повинні їх мити. Чи навіть частково піддавати термічній обробці, особливо коли це ті самі категорії більше вразливі наші населення, дітки, вагітні, люди старшого чи похилого віку, обов'язково іноді замочити на кілька хвилин і промити кілька разів проточній воді. Все це зменшить ризик отримати неприємності з розлади в шунково-кишкового тракту, принаймні їх мінімізувати. Або взагалі уникнути, що, власне, ми і рекомендуємо і радимо. Щодо лікування, то воно має бути комплексним і починатися негайно. Щоб звільнити організм від мікробів і токсинів, необхідно якомога швидше промити шлунок і кишечник. Такі харчові токсикоінфекції, вони спровоковують загострення і взагалі спровоковують розвиток таких захворювань. І людина може все життя далі мучитись і порушенням травлення, так, і здуттям, і дискомфортом. І неперетравлюм, і панкреатитом, і гастритом, чого тільки можна не отримати. Так? Крім того, дуже вразлива і чутлива печінка до харчових токсикоінфекцій, дуже чутливий кістковий мозок, особливо в дитячому віці. І ці всі речі аж до летальних випадків. Пам'ятаємо, яким би легким не було харчове отруєння, для організму воно не проходить безболісно. У літню пору завжди тримайте в домашній аптеці сорбенти. Президент України Віктор Янукович підписав доручення про встановлення державної премії імені Богдана Ступки. Таке рішення прийнято з метою відзначення вагомих творчих досягнень у справі театрального мистецтва та увічнення пам'яті видатного українського митця Богдана Ступки. Глава держави доручив уряду до 20 серпня 2013 року забезпечити підготовку і внесення на розгляд Верховної Ради України відповідних законодавчих змін у зв'язку із встановленням такої премії. Працівники культури та мистецтва нову нагороду сприйняли позитивно. Режисер Тернопільського академічного обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка, заслужений діяч мистецтв України В'ячеслав Жила зазначає, премія видатного сучасника стимулюватиме творчу діяльність акторів та режисерів. Відзначення імені Богдана Ступки в театральному мистецтві, який зробив великий внесок на сьогоднішній день, безумовно, потрібно. Тут питання не буде виникати, що підтримка є. Є підтримка цьому питанню. Друге питання, що театрали мають мати вагому, матеріально вагому премію, це теж не виникає питання, це потрібно. Але питання виникає наступне. Як, ким
кому і так далі. Тобто багато питань. Пройшло більше як 21 рік незалежності, і мені здається, що держава, наш уряд, мають зайнятися більш детально, конкретно по питанню організації театральної справи в Україні. Не тільки театральної справи, а й підготовки кадрів, тобто освіта. Тому що освіта, як ви знаєте, театральна не належала до Міністерства освіти, а належала до Міністерства культури. Виникає тут так само, треба це питання, галузь театральну, репертуарного театру в Україні, яка існує вже більше як 70 років, мається на увазі репертуарний театр в Україні на державному рівні. Всю систему треба сісти, поговорити, промислити, продумати детально. Актори драматичного театру студії «Сузір'я» продемонстрували глядачам виставу за повістю Богдана Лепкого «Сотниківна». Увечір прем'єри на виставу в обласний театр «Актори і ляльки» прийшли поціновувачі творчості письменника. Режисер-постановник вистави «Сотниківна», заслужений діяч мистецтв України, лауреат Міжнародної літературно-мистецької та громадсько-політичної премії «Братів Лепких» Орест Савка. Його театр «Сузір'я» працює вже 13 років. Виставу «Сотниківна» тернопільські актори готували кілька місяців. В основі сюжету повісті – перемога гетьмана Івана Виговського над московськими військами під Конотопом у 1659 році. Драматичний варіант історичної повісті написав тернопільський літератор Богдан Мельничук. На Тернопільщині 2012 рік було оголошено роком Богдана Лепкого. Прем'єра «Сотниківни» приурочена до 140-річчя з дня народження письменника. До Тернополя прибула унікальна філателістична виставка, присвячена 70-й річниці Української повстанської армії. Експозиція буде в обласному краєзнавчому музеї ще день, а потім вирушить іншими містами. Її особливість у тому, що листи з марками, присвяченими УПА, активісти відправляли на адресу Центру національного відродження з тих місць, де колись активно діяли організації ОУН-УПА. Наші кореспонденти бачили, як оживає історія за допомогою філателії. Першими унікальними експонатами виставки стали державні марки, присвячені провідникам національно-визвольного руху. У 2007-му побачила світ поштівка із зображенням Романа Шухевича, у 2008-му із Степаном Бандерою. Рік по тому з'явилася марка, присвячена Українській головній визвольній раді. Ці експонати, на мій погляд, безцінні, тому що це вперше проведена така унікальна акція по території України. В даному випадку виставка, вона ще трошки в сироватому вигляді, тому що ще йде питання доопрацювання, там дещо уточнення, але це зроблено раз і на 30, 50, 100 років, довічно для всіх наших наступних поколінь. Готувалися до експозиції протягом року, відтворені у ній не лише персоналії національно-визвольного руху, а й події періоду від Другої світової війни до 1959 року. Історичне значення має бій у Новому Загорі Волинської області. Не залишилися поза увагою й інші воєнні дії. Самі найцікавіші події, звичайно, це Гурбинська битва, найвеликий бій Української повстанської армії з військами НКВС, це 44-й рік. І це дуже детально висвітлено на поштівках, які відправлялися, а також під час проведення пересувної філателістичної виставки в Рівному. Коли ми виготовили конверти «Пантеон слави героїв Гурбинської битви» і зробили відправлення з поштового відділення «Будераж», на території якого знаходиться урочище Гурби, де знаходиться пантеон слави героїв Гурбинської битви, потім пам'ятний знак на могилах повстанців, а також там знаходиться діючий чоловічий монастир. Українська повстанська армія провела тривалу і героїчну боротьбу та заклала фундамент для розбудови української держави, стверджує старший науковий співробітник Тернопільського історико-меморіального музею політичних в'язнів Ігор Олещук. Тому діяльність УПА неможливо забути. Треба подякувати киянам і львів'янам, які організували дуже цікаво про наших основних діячів, про Степана Бандеру, про Шухевича, про Ярослава Стецька і про Українську головну визвольну раду, яка була би якби підпільним урядом і підпільним парламентом, бо треба було об'єднати всі наші сили.
Голова обласної організації спілки офіцерів України Олександр Варакута вважає, що це не просто конверти та марки, це історія нашої держави, героїв, яких не можна забувати. Ми повинні знати свою історію, і це один із кроків до того пізнання нашої історії. Мало зараз досліджується, це є факти, які підтверджені відповідними державними реєстраторами і так далі. Тому зараз і спілка офіцерів України, яку я представляю, Тернопільській області, опікується тим, що ми повинні збирати ті каміння, які, на жаль, так розкидані. Велопробіг по-тернопільськи. Привернути увагу громадськості до проблем руху велосипедистів на дорозі з такою метою любителі двоколісних транспортних засобів зібралися у Тернополі. Аби нагадати про себе, велосипедисти в супроводі ДАІ влаштували велопробіг вулицями обласного центру. Найекологічніший вид транспорту велосипед стає дедалі популярнішим в Україні. Та, на жаль, для прихильників такого виду транспорту ще не створені належні умови безпечного пересування. Учасники зустрічі, ініційованої Асоціацією велосипедистів Тернополя та обласним управлінням Державтоінспекції, обговорили найактуальніші проблеми, з якими щодня стикаються прихильники двохколісного транспорту. Саме більше мене хвилює дійсно безпека велосипедистів на дорогах, в їхніх подорожах. Ну, безпека залежить, напевно, від самої людини, так, наскільки він хоче жити і, відповідно, правильно їздити. Не вистачає велосипедних доріжок, парковок, незадовільний стан проїжджої частини доріг, незнання чи невиконання правил дорожнього руху як самими велосипедистами, так і водіями автотранспорту. Проблеми бувають різні. В основному стосується поваги інших учасників руху, автомобілістів. Ну, малий відсоток, скажімо, поважають нас, досить малий. Якщо порівнювати з Європою, то там набагато більше, набагато все культурніше. Важливо, щоб людей на велосипедах не ігнорували, а помічали у транспортному потоці. Бували випадки такі, що водій просто чи ігноруючи, чи принципово не поважаючи велосипедиста, просто велосипедиста підрізав десь на повороті. Тобто дуже були такі аварійні ситуації, тобто могли бути нещасні випадки. Співробітники Державтоінспекції у свою чергу нагадали велосипедистам про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Акцентували на важливості використання засобів пасивної безпеки під час їзди на двоколіснику, велошоломів, наколінників тощо. Мета даного велопробігу – привернути увагу громадськості до проблем велосипедистів. Враховуючи те, що з початку року на дорогах області трапило 7 дорожньо-транспортних пригод, в яких отримали травми 7 велосипедистів, Державтоінспекція звертається до водіїв автотранспорту чітко дотримуватись правил дорожнього руху, але і пам'ятати, що велосипедисти – це є повноцінні учасники дорожнього руху. Державтоінспектори звернули увагу на доцільність виховання молодого покоління велосипедистів, посилення контролю за їх безпекою на дорогах. Завершилася зустріч велопробігом центральними вулицями Тернополя. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.